Львів'янка Ірина Оршак разом із доньками на карантині від 12 березня. Оскільки працює лише чоловік зараз під час карантину, то ми з дітьми проводимо свій вільний час увесь разом. Як справжні господині поприбирали в хаті, зробили таке генеральне прибирання, як то по наших традиціях до Пасхи. Всі прибирають, вікна помили, в хаті прибрали. Також іноді займаємося садівництвом, городництвом. Висіяли кріп, петрушку, у нас зростає в горщиках цибуля. Разом із доньками вони роблять домашні б'юті-процедури. Відео про це виклали у мережу Інстаграм. Ми дуже полюбляємо готувати їсти разом. Хтось допомагає щось почистити, хтось щось помити разом. Кулінаримо, щодня вигадуємо якісь рецепти. Всім привіт, я Юстина. Я танцюю, знімаю тренди в TikTok, я співаю. А от Олена Сухоребра – фрілансерка. Розповідає, зараз їй бракує занять у спортзалі. Якщо я раніше, наприклад, ходила у спортзал, в басейн, зараз це все перенеслося до масштабів однієї квартири. Ми купили коврика спортивного, купили фітнес-резинки, стараємося підтримувати себе в спортивній формі вдома. Марія працює тренеркою у тренажерному залі, розповідає, через карантин здебільшого працює з дому. Тепер підказує, які вправи можна виконати у домашніх умовах. Це звичайні випади на петлях, і їх можна робити в домашніх умовах, навіть якщо петель немає, просто буде навіть важче. Зараз люди дуже зацікавились тим, як можна далі тренуватися, але вдома, тому що зали закриті, звичайно ж, але оцей сезон весняний, він все рівно самий популярний. Насправді всі базові вправи, такі як віджимання, присідання, вони особливо нічого не потребують. Їх можна ускладнювати собі і вдома, і тому це не є проблема. Сьогодні займається у парку Вікторія Василовська. Дівчина каже, це її перше заняття на дворі. Дотримуюсь карантину, сиджу вдома, виходжу тільки за потребу в магазин або собаку вигуляти, бо собака мусить теж повітрям дихати. Займаюся, тому що я перед тим ходила в зал до Марії і треба займатися далі, щоб тримати себе в нормальній фізичній формі. Взагалі весна – це період, коли мало вітамінів, мало ще таких свіжих овочів і організм потребує чогось. А тренування – це такий класний бустер для імунітету. Тому я рахую, потрібно займатися обов'язково. Будь-то навіть просто розтяжка чи якась йога по Ютубу, але тренуватися потрібно хоча б трішки. Катерина Садловська, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.